газ власного видобутку. План по нарощуванню його обсягів провалений. Принаймні, компанію «Укргазвидобування», яка входить до системи «Нафтогазу». Про це у середу заявив прем'єр Володимир Гройсман. Він нагадав, що є затверджений план на найближчі роки, і якщо його виконати, то Україна зможе повністю забезпечувати себе газом. Я вкрай незадоволений тим, що насправді «Укргазвидобування», компанії «Нафтогаз», фактично план по добичі газу, який ми затвердили тут до 2020 року, фактично вони його провалили. І це дуже занепокоює нас сьогодні, і дуже важливо питання це виправити в найближчі періоди, щоб ситуація змінилася. Ми бачимо перспективу 3-5 років нарощування власної добичі, і це буде означати повна наша енергетична незалежність, і це позитивно вплине на формування цін на енергоресурси в країні, але системно, я наголошую на цьому. Не так, як хтось це вважає, що легенько взяти там і змінити ціни, а системно отримати великий обсяг газу, який буде значно дешевший, і нам не потрібно буде імпортувати його за валюту.